Рясні тріщини на стінах – так виглядають гуртожиток, спортзал та навчальний корпус обласного ліцею-інтернату. Тріщини з вулиці, такі, що рука, і тріщини спортивного залу. І коли ми поставили маячки, то вони за 2-3 місяці порвалися взагалі. Сходи то, що на другий поверх, перший, другий, третій поверх, вони нібито як відділяються, та сторона. Від дверей до стелі, як рівчак в стіні, тріщина у кабінеті трудового навчання. Її позначають склом маячком. Якась буде деформація в стіні, відповідно, скло, воно дуже тверде і воно зразу тисне. Проектно-кошторисну документацію виготовили ще 5 років тому, а наприкінці минулого все перерахували на нинішні ціни. Відтак капітальний ремонт з утеплення усього ліцею обійдеться у 9 мільйонів гривень. Однак це збереже тепло, що нині крізь стіни виходить на вулицю, а ще створить комфортні умови для навчання та роботи великої родини ліцеїстів із 750 осіб. І на сьогодні, на майбутнє, це ось такий буде заміж. А це обласна бібліотека у центрі міста. Її облуплені стіни частково прикривають вічно-зелені ялинки. Однак штукатурка тут обсипається вже цілими шматками. Таких об'єктів в області 4 десятка. 50 мільйонів гривень на їх ремонт закладено в обласному бюджеті розвитку. Звісно, цього замало. Якщо ми отримуємо співфінансування приблизно рівноцінне, то це ще біля 50 мільйонів, які піднімуться з територіальних громад. Крім того, в цьому році ми розраховуємо на 126 мільйонів Державного фонду регіонального розвитку, який вже закладений в бюджет. Крім того, в область надходять гроші на соціальний розвиток населених пунктів 30-кілометрової зони ХАЕС та РАЕС, а також природоохоронний фонд. Реально, що лютий-березень – це вже буде практична реалізація. У пріоритеті об'єкти обласної комунальної власності, що вже мають проєктну документацію та співфінансування з інших бюджетів. Алла Сищук, Микола Мельничук, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».